Це домівка Пласту. Тут відбувається перша частина Андріївських вечорниць. У ній беруть участь тільки дівчата. Вони ворожать, щоб дізнатися про свою долю та майбутнього чоловіка. 14-річна Анна Піх з дівчатами ворожить на пшоні. Ми маємо тут миску велику і в ній насипане пшоно, така кутя, як перед цвітами. В ній заховані обручки, золота, срібна і звичайна біжутерія. Не справжня. Той, хто знайде золоту каблучку, це означає, що він невдовзі вийде заміж. Той, хто знайде срібну каблучку, це означає, що скоро в нього знайдеться своя половинка. 11-річна Софія Шевченко в Андріївських вечорницях бере участь вдруге. Я прийшла, щоб більше дізнатися про свою долю і більше познайомитися зі своїми традиціями. Я ще скоро, я знайду свою половинку, але все ж таки вона у мене буде і доволі хороша. Яні Тучак 10 років. Розказує, що дізналася під час ворожіння на пшоні. Мене вийшов пустий листочок і мені сказав, що це буде найвідоміше ім'я мого чоловіка. Під час вечорниць дівчата практикували близько 10 ворожінь. На тарілках, картах, іменах, воді, перстенях, пампушках. Координаторка проєктів Пласту Наталя Зелінка 15 разів була учасницею Андріївських вечорниць. Їх організацією займається втретє. Розповідає, для чого влаштовують такі заходи. Багато цих дітей, які прийшли сьогодні, вони повдягали вишиванки своїх бабусів, матерів. Вони попроносили хустини, які давно залежалися в їхніх скринях. Тому це хороша нагода, як то кажуть, показати, чим Україна багата і, як то кажуть, пізнати щось глибше про Україну, не тільки про історію, що ми вивчаємо в школі. Під час другої частини вечорниць відбулися андріївські забави. У них взяли участь уже і дівчата, і хлопці. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.